Прикордонники не пропустили росіянина, який в аеропорту Бориспіль намагався вдавати з себе агента спецслужб. Чоловік прилетів з Абу-Дабі. Спочатку він запевняв, що працював в автосервісі. Мету візиту в Україну назвати не міг, як і надати контакти людей, до яких прямував. Потім заявив, що нібито служив у ФСБ та ГРУ Росії, працював у команді Путіна і чекав на медаль Героя Росії. Але в Росії його нібито обманули і почали здійснювати на нього атаки. Тож чоловік вирішив просити допомоги в українських спецслужб. ЦРУ связаться и с немцами. Немецкая спецслужба меня сюда прислала в Россию. Я в команде Путина работал. Я сотрудничал до 2000 ГРУ разведка и ФСБ до 2007 года. Затем я перестал с ними сотрудничать. Они меня обманули, не дали Героя России, не оформили. Перевіряти усі заяви росіянина прикордонники не стали. Для них достатньо було, що той не зміг ані назвати чітку мету приїзду, ані підтвердити її. Тому невизнаного героя повернули туди, звідки він прибув. Росіянин полетів зворотнім рейсом до Абу-Дабі.